Під час аварійного виникнення електроенергії в мене світло не вимикається завдяки системі, яка використовується для звичайного комп'ютера – безперебійний блок живлення. Його хмельничанин Віталій Столяр розповів, під'єднує до акумулятора і підключає живлення. Потужності вистачає на освітлення будинку. Ось світло в мене включається на всю хату такою вилочкою. Цю вилочку вмикаємося і включаємо мікс. Це я б включився. Світло в нас є. Віталій Столяр, електрик без фахової освіти, каже, будь-які маніпуляції зі струмом робити не можна. Для системи, яка, розповів, обійшлася йому в 1500 гривень, обрав автомобільний акумулятор. Розмістив його в нежилій частині приміщення. У квартирі, зі слів викладачки кафедри машин і апаратів, електромеханічних і енергетичних систем Хмельницького національного університету Світлани Лісевич, його використовувати заборонено. Коли він розряджається і заряджається, так він кислотний. Здійснюється випаровування кислот, які містяться в самому акумуляторі. Це проста була лампа китайська, світлодіодна на акумуляторів свинцьових, які дуже рідко довго працюють. Швидше всього, що вони виходять з ладу за перших півроку. На це я переробив їх зараз на літійні акумулятори, які були витягнуті з блока акумуляторного ноутбука. Інженер Володимир Мудрик жартує, дав цій лампі друге життя. Слугуватиме вона до 10 років, розповідає, наскільки вистачає одного зарядження. При максимальному свідченні вона буде горіти 7,5 годин, при мінімальному буде горіти 350 годин. Аби переробити лампу, говорить інженер, потрібні професійні навички. Для освітлення приміщення в умовах вимкнення світла, каже викладачка Світлана Лісевич, згодяться світлодіодні стрічки, лампи і ліхтарі. Показує один із них. Він може використовуватися ось в такому положенні, ось в такому положенні. Може використовуватись підсвітка з цієї сторони. І можна використовувати різні режими освітлення. Можна його підзарядити. Він працює на акумуляторах. Є ще одна перевага такого пристрою, він працює від сонячних батарей. Від мережі такий ліхтар заряджається годину, від сонця – дві. Цього, каже Світлана Лісевич, вистачає на день. Ціни на такі пристрої різняться. Вони досить такі бюджетні, починаючи там від 50-100 гривень і закінчуючи. Цей, наприклад, фонарик зараз коштує десь в районі 350 гривень. Це трошки дорожче, ця десь гривень теж 300. Цей фонарик коштує зараз десь в районі 1500 гривень. Аби заживити під час підключення світла побутову техніку, розповідає Світлана Лісевич, необхідно монтувати систему. Потрібно використовувати спеціальний акумулятор. Далі обов'язково в систему має входити інвертор, так, який буде перетворювати постійний струм у змінний струм. Головне, каже Світлана Лісевич, щоб пристрої були безпечні. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський. Суспільне новини, Хмельницький.